Для цього ми отримали від ряду інтернет-видань, які є дружніми для НЕМА, відомості про те, що з Офісу Президента одна посадова особа дзвонила з проханням негайно заблокувати матеріали передруку статті «Інформнапалму» по компанії 1xBet. Таких дій не було ніколи початку існування команди «Інформнапалму». Ім'я цієї людини – це Ірина Попідоносцева. Вона офіційно так представлялася нашим друзям. Скажи.